Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Вади розвитку серця. Під час складних процесів ембріогенезу серця можуть виникати різноманітні аномалії і вади його розвитку, а також розвитку крупних судин, які викликають порушення функцій серця. Аномалії і вади серця є наслідком неправильного формування серця в період внутрішньоутробного розвитку. Причиною таких порушень розвитку серця є шкідливі хімічні і фізичні чинники зовнішнього середовища, хвороби матері, зокрема деякі інфекції, недотримання нею нормального способу життя, вживання алкоголю, нікотину, наркотиків тощо, спадкові фактори і тому подібне. Переважають аномалії і вади розвитку правої половини серця. Найчастіше виникають наступні вади розвитку серця. Неповне формування, дефект міжпредсердної перегородки, незакриття або часткове закриття овального отвору в міжпредсердній перегородці, повністю або частково не сформована міжшлуночкова перегородка, порушення розвитку аортолегеневої перегородки в артеріальному стовбурі призводить до його неповного розділення на вихідну частину аорти і легеневий стовбур. Інколи виникає звуження або повне закриття атрезія легеневого стовбура, що порушує кровообіг плода та його розвиток. Незарощена артеріальна протока. Протоки Беттала між аортою і легеневим стовбуром, що приводить до змішання артеріальної і венозної крові та негативно впливає на розвиток. У одній людини можуть виникати дві або три і більше вроджених вад серця. Утворюються різні комбінації цих вад, так звані тріади і тетради Фало. Наприклад, звуження стеноз легеневого стовбура, утворення правої дуги аорти замість лівої дуги, неповне формування міжшлуночкової перегородки і незначне збільшення гіпертрофія правого шлуночка. Можливі також вади розвитку правого і лівого предсердно-шлуночкових клапанів, клапанів аорти і легеневого стовбура, їх звуження, стеноз або недостатність. Причиною таких вад є ненормальний розвиток ендокардіальних валиків, з яких утворюються клапани серця. Дуже рідко трапляється правобічне розташування серця – декстракардія у грудній порожнині. Але така аномалія переважно буває при переверненому положенні внутрішніх органів – situs viscerum inversus. Надзвичайно рідко виникає вада серця, що несумісна з життям дитини після народження – серце через відкриту спереду стінку грудної порожнини, щілину груднини, фісура стерні, випадає назовні. Ектопія кордіс тораціка. Після народження з такою вадою серця дитина переважно помирає. Ця вада часто супроводжується іншою вадою розвитку. Вродженою черевною грижею, коли через щілину передньої черевної стінки випадають внутрішні органи.